Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Браття і сестри, закінчується Петрів піст, і ми сьогодні звершуємо пам'ять першоверховних апостолів Петра і Павла. Ми з вами знаємо і усвідомлюємо, браття і сестри, яку велику роль відіграли у становленні Церкви Христової апостоли. Апостоли, які, отримавши дар Духа Святого з висоти, пішли і проповідували вчення Христове по всій землі. Їх зустрічали язичницькі орди, з них знущалися, катували їх, але вони несли це слово правдиве, божественне до людей. І багато християн, багато язичників, вірніше, увірували в Христа і приєднувалися до стада Христового. Серед цих апостолів були першоверховні апостоли Петро і Павло. Воістину церква їх назвала першоверховними апостолами, тому що вони першими пішли за Христом, вони перші творили чуда, боролися, проповідували, і в кінці кінців всі апостоли померли мученическою смертю, як і Петро, і Павло, і всі інші, лише Іоанн Богослов, який був апостолом любові, як його називає церква, вже у дуже давні роки, прожив довге життя, помер своєю смертю. І от сьогодні ми згадуємо цих апостолів Петра і Павла. Петро, як ви знаєте, із Святого Письма, із Євангелія, він, безумовно, був першим учеником і першим визнав його нашим Спасителем Ісусом Христом, Сином Божим. Він сказав: «Ти є Христос, Син Бога Живого». І це визнання якраз і привело його стати учнем, який творив подвиг, ішов за Христом у тяжкі іспити. В тяжкий час він навіть тричі зрікся Спасителя, але, усвідомивши свою неміч, гірко плакав і каявся в тому, що поступив так під час смертної хресної дороги Христа до розп'яття. Апостол Петро проповідував Святе Письмо. Він був у багатьох країнах Сходу і проповідував і навчав. Апостоли були першими проповідниками Церкви Христової, і тому їм було це робити надзвичайно непросто, тому що світ був далеко гонителями Христа і не сприймали його. І тому ми от з вами минулої неділі говорили про сотника Капернаумського, який був язичником, але який увірував у Христа і пішов за Христом і став. І про нього Господь сказав, що ще такого ізраїльтянина я навіть в Ізраїлі не знайшов, щоб у нього була така віра. Тобто проповідь апостолів, вона давала свій плід. І багато людей, які не сповідували Христа, переходили і приймали християнство і охрещували. Апостол Петро освячував тисячі людей, коли говорив свої проповіді, коли навчав людей. І люди увірували і йшли за ним. Апостол Петро помер мученическою смертю, як і всі апостоли. Але був ще інший першоверховний апостол, апостол Павло. Апостол Павло, він був фарисеєм. І як фарисей він гонив Христа, він не сприймав Христа. І думав, що він творить, що угоджає своєю працею, боротьбою з Христом Богові. І одного разу, йдучи дорогою, він почув голос, який говорив: «Чому ти мене гониш?» А він запитує: «А хто ти такий?» А він каже: «Я Ісус Христос, Син Божий». І тоді апостол Павло усвідомив, зрозумів і сказав йому він: «Іди і знай, тобі скажуть, що робити». І він пішов
у призначене місце, апостол Павло, і там прийняв хрещення і став ревним поборником, ревним проповідником Христової віри. Він також проповідував Христа, він людей масово закликав до віри, які також увірували у Його і йшли, переходили у Христову віру. Ці два апостоли несли той великий подвиг, який покладений був на них Христом. Чому вони несли цей подвиг? Тому що віра у Христа у них була надзвичайно велика. Для них Христос, Бог, Ісус Христос був більше за страх смерті. І вони це своє життя поклали на вівтар мученика. А мученицька кров, браті і сестри, вона наче поливає душі людей тоді в той час і тепер також. І навпаки, вона була як добриво для розширення, розвою, укріпленню Христової церкви. Тому що, бачачи подвиг цих людей, люди переймалися цим і слідували за ними, і також, йшовши за Христом, ставали істинними християнами. У ті давні часи, браті і сестри, мученичська кров зміцнювала віру. Сьогодні нашу українську кров проливають солдати наші за Україну, за церкву. І ця кров також дає нам сили. Сили дає, щоб ми також і ті, що поруч, щоб ми теж зміцнювалися, бачачи той великий подвиг, найбільший подвиг, який творять наші воїни. Воїни за Україну, за народ, за всіх нас. От коли я стою на похороні, часто там буваю, 2-3 рази на тиждень біля собору, і вчора був, то коли я бачу ці гроби, то я кажу людям, це і мої сини, і ваші сини, і сини України. Бо вони віддають найдорожче. Бо те, що дав Бог для нас всіх найдорожче, є наше здоров'я і наше життя. А вони кладуть його за наш народ, за нас, за те, щоб ми сьогодні вільно стояли в цьому храмі, щоб ми молилися, щоб ми працювали, допомагали здолати цього ворога-супостата. Тож, браті і сестри, нехай цей подвиг апостолів і подвиг наших сьогоднішніх воїнів високо буде оцінений не тільки Богом, бо Бог дасть їм вінці, бо вони виконали найбільшу заповідь про любов до Бога і про любов до других своїх, до нас з вами, але дасть і нам розуміння цього великого подвигу, що творять наші воїни сьогодні. Тому що у нас не всі люди розуміють, особливо на неокупованих територіях, як кажуть, в тилу, що відбувається. Браті і сестри, ми тільки бачимо гроби, які приходять до собору щотижня, але ми не чуємо вибухів, не руйнують наші хати, не вбивають наших мирних людей. Слава Богу за це. Ми щиро дякуємо Йому, але ми повинні з вами, браті і сестри, розуміти, що відбувається, і високо цінувати наших захисників, наших воїнів. Хай же я вас вітаю всіх сьогоднішнім святом апостолів Петра і Павла. Хай і вони приєднуються до нашої молитви за Україну, за нашу церкву. І хай вони постійно підносять до престолу Всевишнього Бога молитви за наших воїнів і за нашу державу Україну. Слава Ісусу Христу, слава Україні!